всі люди народжуються вільними і рівними в своїй гідності та правах. Будь вільним, захищай свої права, захищай права інших людей. Материнство і дитинство дають право на особливе піклування і допомогу. Всі діти повинні користуватися однаковим соціальним захистом. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання в межах будь-якої держави. Кожна людина має право на освіту. Освіта повинна бути спрямована на повний розвиток людської особистості і збільшення поваги до прав людини і основних свобод. Кожна людина повинна мати всі права і всі свободи, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань. Кожна людина має право брати участь в управлінні своєю країною безпосередньо або через вільно обраних представників. Всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої дискримінації на рівний захист законом. Кожна людина має право на такий життєвий рівень, який є необхідним для підтримання здоров'я і добробуту її самої та її сім'ї. Кожна людина має право на свободу мирних зборів і асоціацій. Кожна людина має право на те, щоб її справа була розглянута прилюдно, з додержанням усіх вимог справедливості, незалежним і безстороннім судом. Кожна людина має право на свободу переконань, на вільне їх виявлення і на одержання та поширення інформації будь-якими засобами. Кожна людина, як член суспільства, має право на соціальне забезпечення і на реалізацію її прав у соціальній, економічній і культурних галузях. Ніхто не може бути підданий катуванням, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує людську гідність, поводженню або покаранню. Кожна людина має обов'язки перед суспільством, у якому тільки й можливий вільний, повний розвиток її особи. Кожна людина без будь-якої дискримінації має право на рівну оплату за рівну працю. Everyone has the right to enjoy in other countries asylum from persecution. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Будь незалежним, захищай права людини. Respect for human rights is a core value of the United Nations. We stand for human rights of all Ukrainians. Stand with us.